Вже 12 років поспіль у музично-меморіальному комплексі Соломії Крушельницької є традиція щороку збирати родину оперної діви. І цей рік не виняток, зазначає організатор зустрічі, директор закладу Галина Тихобаєва. Їй особливо приємно відкрити для родини великої співачки Коломию. Ми спочатку родину збирали лише у музеї, а потім ми вирішили виїхати за межі музею. І ось ми вже побували разом з родиною на батьківщині Соломії Крушельницької в селі Біла, в селі Звенигород біля Львова, де був парохом дідусь Соломії Крушельницької Григорій Савчинський. Були в селі Дубина на Сколівщині, де родина Соломії Крушельницької мала такі літні будиночки, причому сестри Соломії Крушельницької, де вона відпочивала 20-30 роки. А у Коломиї Соломія Крушельницька бувала тричі. У 1898 році вона виступала в Ощадничій касі, теперішньому Народному домі. Через 20 років голос діви знову лунав у Писанковому місті. І в 1933-му Крушельницька востаннє відвідала столицю Покуття. Правда, вже без концерту, а з приватним візитом. Цим нині пишаються владні мужі Коломийщини. Вони зустріли поважних гостей з хлібом, сіллю і найщирішими привітаннями біля музею Писанкового розпису. Мені сьогодні приємно, що така гарна велика родина Соломії Крушельницької перебуває на Коломиї, тому що Крушельницька була тут 3 рази в Коломиї. Ну, родина – це є багато моїх друзів, з якими я працював, які мене давно знають, і мені приємно їх зустрічати. У нас тут наші песенці, є гарна програма. Сьогодні нам приємно вітати таку багаточисельну делегацію родини Соломиї Крушельницької, жінки з світовим ім'ям, яка ще за життя була визнана найталановитішою, найвидатнішою жінкою 20-го століття. Ми би хотіли, щоб нащадки, родина Соломії Крушельницької побувала так само у цих місцях, де в свій час бувала Соломія. Перший пункт програми перебування родичів Крушельницької у Коломиї – це екскурсія музеєм писанки. Тут гостей навчили розписувати великодні яйця та показали унікальний метод їхньої консервації. Побувала делегація і у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Ще один пункт програми – міське кладовище, де поховані члени родини Крушельницької. Опісля панству представили історичну частину Коломиї та організували зустріч з громадою у музеї історії міста. Ми представляємо Емілію Крушельницьку, рідну сестру Амбросія Крушельницького, тобто батька Соломії Крушельницької. Рід наш на теперішній буде це рід Содоморів, теж утворився з цієї гілки самодостатній великий український рід. Приїхали з великою радістю у Коломию, готувалися до тієї поїздки. Дуже ми раді, що таке найдревніше плем'я з українських племен, гуцули, так гарно зберегли свої традиції, свою історію. Подивовані вашим музеєм, скільки ви зуміли зібрати, зберегти. З росилами води всього вам найкращого наснаги. У Коломию з'їхалися родичі оперної співачки зі всієї Галичини. Представники роду Крушельницької мешкають і в Івано-Франківську. Нині пенсіонер, свого часу начальник обласної податкової служби, Володимир Сірецький теж прибув на зустріч. Я із цієї великої родини Крушельницьких. Ми походимо із Савчинських. Нас прапрадід був Савчинський священник, який жив і помер 200 років тому у Звенигороді біля Львова. В тому роді народилася Соломія Крушельницька, моєї прабабці, сестра. Я пішов з роду Нудів, а вона пішла з Крушельницьких. Я, звичайно, що не знайомий з нею, тому що я був малий, коли вона була за кордоном. Коли вона повернулася, також ми не спілкувалися, не ті часи були. Але я належу до тої родини, малочисельна родина, вже більше стареньких людей. А молодь не хоче, так я бачу, в моїй родині не дуже молодь хоче знайомитися, але це би бажано було. Треба б залучати молодь, щоб молодь знали, звідки наші коріння, звідки ми походимо. Родичів Соломії Крушельницької в Коломиї зустріли по-домашньому тепло і щиро. Організатори впевнені, що не гірше, як свого часу тут зустрічали саму співачку. Мар'яна Матьків, Сергій Гурмак для телеканалу НТК.